Депутатські слухання по Дніпропетровськи. У сесійній залі міської ради знову відбулося щось малозрозуміле. Без світла, без офіційних мікрофонів, без одностайності. Що намагалися зробити депутати та що з того вийшло, бачила моя колега. Передаємо атмосферу майже без коментарів. Перший незвичний кордон дивує вже у коридорі. Перед сесійною залою чимало правоохоронців, які не просто стоять. Просять показати сумки. Ключі від балкону для зміни дав сторож. У залі вимкнено опалення та систему «Рада» разом з мікрофонами. Тому говорять про справи гучно. Які зміни треба внести до регламенту, озвучує Артем Хмельников. Депутат не міг бути самостійним автором та самостійно... організовувати роботу по нормопроєктуванню. Наступна позиція – мегафон. Вирішили просто говорити голосно про регламент наступної позачергової сесії та основні питання, які на ній треба розглянути. Такий порядок. Перед сесією все це обговорюють окремо, аби потім дрібницями не займати час. Головні питання – положення про регламент, створення 9 депутатських комісій та про виконавчі органи на місцях. Після доповіді автора – питання. Раптом слово взяв член партії «Укроп» Геннадій Глячишин і у приватний мікрофон з колонкою довів до громадськості інформацію про побуття одного з депутатів. На даний момент всі дії розслідуються компетентними органами. Ми дуже стурбовані цим прецедентом. Ми призиваємо всіх депутатів міської ради не бути байдужими. Стосовно ж таки регламенту майбутньої сесії, слово взяв заступник мера Олександр Санджара. Щасливий власник переносної колонки з мікрофоном. Добре, я буду розмовляти повільно, щоб було зрозуміло. Ми вже здійснювали обговорення регламенту. Була створена робоча група міжфракційна, і представники всіх фракцій мали можливість вносити зміни до регламенту. І цей регламент в сформованому вигляді є в електронному вигляді. На жаль, я не публікував цей регламент, оскільки не я є автором його, а його автором є колектив. В тому числі у обговоренні регламенту приймав участь Артем Хмельников. То, що зараз твориться, ви розумієте, що це ненормально. Когда сидит здесь исполняющий обязанности заместителя мэра Санжар Александр Александрович, отключил систему Рады, отключил нам микрофоны, не давая нам возможность говорить. При этом принес свой, как он сказал, личный микрофон и поставил и разговаривает. Это ненормально. Артем Хмельников взяв на себе зобов'язання доробити регламент, і це ухвалили присутні депутати. Усі свої пропозиції вони тепер мають направляти до нього. Наразі дата позачергової сесії міськради невідома. Але в Тинаварова Тарас Іванов, новини 9 каналу.